Сильна родина, сильна держава. Ці слова організатори обласного форуму сім'ї ставлять на перше місце у подальшому розвитку країни. На жаль, сьогодні в умовах соціально-економічного становища українська сім'я зустрічає перед собою ряд проблем. Як наслідок, катастрофічна статистика розлучень, яка, за словами організаторів форуму, не показує реальний стан речей. Середнє статистичне розлучення, згідно Держкомстату, це 65% по Україні. Нерівномірно розподіляється ситуація по областях. Закарпатська область вона має одна з кращих показників, туди з порядка 30-32%. Ну, але все одно це є немало, третя частина – це немало. Тому що східні регіони України, там сягає цифра 80%. Хоча Держкомстат не може вважати ці цифри об'єктивними. Чому? Враховуючи те, що 7 мільйонів українців за кордоном в цілому на заробітках, то більшість з них просто розвалили свої сім'ї. Саме тому метою форуму, на який було запрошено представників влади, просімейні організації, громадськість та релігійну спільноту, привернути увагу до проблем сім'ї та дітей. Присутні мали нагоду працювати по тематичним секціям, серед яких освітні програми, вплив церкви на сімейні цінності, громадська та політична робота, а також батьківство. Це форум присвячений темі сім'ї, тому ми говоримо про те, яким чином нам потрібно спрямувати, на що нам потрібно спрямувати наші зусилля для того, щоб сім'я займала перше місце. Перше місце, тому що ми бачимо сьогодні багато проблем, які є в країні, в державі, від того, що страждає сім'я. Ми віримо в те, що якщо інвестувати в сім'ю, розвивати сім'ю, держава, звичайно, відчує покращення від цього. Під час роботи форуму у своїх доповідях спікери розділили дві проблематики, пов'язані з сім'єю. Зокрема, внутрішня, до якої відносять проблеми соціально-економічного характеру, іншими словами, спроможність сьогодні створити сім'ю з її подальшим утриманням, а також зовнішні чинники, які несуть загрозу традиційним сімейним цінностям. Зовнішні загрози, тобто які спричиняють спроби змінити законодавство, які ми вважаємо, є певний цілий ряд антисімейних ініціатив на законодавчому рівні, тобто це ми називаємо зовнішні загрози. У підсумку форуму присутніми була прийнята відповідна резолюція та представлено календарний план про сімейних заходів на Закарпатті у 2018 році.